В центрі міста на приміщенні, в якому розташовано і кіноконцертний зал «Відродження», а також знаходиться і міська рада, висить гарний лозунг, який засвідчує про те, що цьогоріч ми святкуватимемо прекрасний величний ювілей Тараса Григоровича Шевченка. Отже, місто поступово вже готується до цього ювілею. Ще в 2013 році вже якісь перші поступи до цього є. Отже, пане голово, дійсно так? Коли ми розглядали питання, що робити в 2014 році, адже такий великий ювілей такого великого пророка, треба чимось відзначати. Ну, перш за все, ми хотіли цими словами, і мене в сім'ї великій, вольній, не згадайте не злим тихим словом, про те, що ми всі повинні готуватися до цього ювілею. Не тільки міська рада, але і ті люди, які живуть в Україні, адже це для нас Бог, це для нас пророк, це для нас цар, який зробив для майбутнього України пророчі слова. І ми тими словами і сьогодні живемо. І 200-річчя з дня народження ми повинні святкувати, я рахую, що на самому високому рівні. І ми цими словами якраз старалися нагадати про те, що всі ми повинні і згадати, і пропагувати, і вчити дітей, майбутнє покоління, і самими готуватися до цього величного ювілею. Але попри такий ось позитив, величний пам'ятник Тарасу Шевченка, який розташований в центрі нашого міста, ще до цього часу за великим парканом. Що там діється, що там твориться, не знаємо. Тому і завітали в кабінет до голови, щоб дізнатися, коли ж той паркан буде розвалено. Ми запланували це питання, щоб ми відреконструювали. Ми заложили на початку року ще гроші для капітального ремонту цього всього меморіального комплексу. Ми вирішили не тільки самий пам'ятник, не самий постамент, але й комплекс і скверику, який там є, повністю зробити реконструкцію. На ці цілі ми заложили близько 200 тисяч гривень, які договорилися ми з фірмою, про яка зробила проєкт. Прекрасно, проєкт зробив наш земляк, Микола Андрусяк. Прекрасний проєкт. Просто чудовий проєкт, всі, хто його бачив, надзвичайно любуються цим проєктом. Ми рахуємо, що коли буде закінчений цей пам'ятник, то ми повинні поставити його на всеукраїнський конкурс пам'ятників в такому архітектурному вигляді, який він зроблений. Фірма, яка робить цей пам'ятник, також відома фірма, яка робила у Франківську і фонтан на площі перед поштою, хто бачив, і інші такі відомі місця, які у Франківську зроблені з червоного граніту. Так само ця фірма робить, ми вибрали саму кращу фірму для того, щоб вже цей пам'ятник був зроблений, ну, гарно, по-європейськи і відповідав сучасним вимогам дизайну архітектури. Чому ще до цього часу? Це найболючіше питання, тому що кошти у нас є, кошти заложені у нас 200 тисяч, перераховані в казначейство, але, як ви знаєте, в нашій країні все щось мішає для того, щоб ми своїми коштами, своїми грішми могли самі розпоряджатися. І сьогодні ці кошти дуже помаленьку йдуть через казначейство. І на сьогоднішній день фірма, яка провела вже майже 70% роботи, вона зупиняє роботу. Зупиняє роботу через те, що недофінансовано. Ми закупили матеріали, ми закупили сьогодні всі матеріали, які треба для цієї реконструкції, але ми не маємо сьогодні коштів для того, щоб виконати якісно цю роботу. Тому ми звертаємося і до райдержадміністрації, і до облдержадміністрації. Я і сьогодні був там, і тиждень тому був, і дві неділі тому був, і кожен день я цим питанням займаюся, тому що йде зима, і ці роботи треба виконати вчасно до початку снігопаду, до початку тих вже неблагополучних погодних умов, які можуть вплинути на якість. Адже ми знаємо, що 9 березня буде, ще, можливо, буде сніг, і нам треба буде відкривати його вже у всій красі. Ми тоді зимою, вже весною ми не зможемо його робити.
Тому наше завдання, і я прошу всіх, хто до цього причетний, хто може повпливати на це казначейство, всіх постаратися зробити це, щоб ми своєчасно, хоча б до Нового року, ми закінчили оцей комплекс. Він буде дуже гарний. Ми вважаємо, що наш проєкт найкращий, і зроблено дуже багато для того, щоб долучилися до нього дуже багато підприємців, дуже багато громади міста Тисмениця, депутатського корпусу долучилися до того, що зробили своїм коштом дуже багато, більше як на 100 тисяч гривень зроблено своїм коштом. Ніхто не взяв ні одної копійки, але зроблена робота дуже якісно, гарно. Але зараз основна робота – це якісно поставити граніт. Адже це дорогий матеріал, дорогий, і дорога робота. Тому робота повинна бути оплачена. Але в даний час, от сьогодні мені заявили про те, що вони будуть знімати бригаду, і сходи ми ще не успіємо. У нас закінчилися можливість тільки сходи зробити. І оці сходи якраз і будуть відображати саму кращу якість. Ви побачите, коли ми його відкриємо, він буде дуже гарний пам'ятник.